Якщо раніше ви в пошуковій програмі Google вводили «студентська столиця», то вискакувало місто Харків. На сьогоднішній день вискакує вже Тернопіль. Якщо вести «студентська столиця України», то ми маємо близько 13 800 результатів. Тобто це вже певний такий показник, що ми починаємо виходити назовні, як саме студентська столиця. Студентські роки – не лише пари та бібліотеки. Це розваги, спілкування, екстрим та необмежені можливості. Саме так проведуть найближчі три дні учасники «Студфесту-2013». Їх до Тернополя з'їдеться майже 200. 11 команд зі Львова, Івано-Франківська, Рівного, Чернівців та Тернополя змагатимуться і разом відпочиватимуть. Організатори обіцяють ігри, тренінги, квести, флешмоби, виставки, концерти, дискотеки і навіть нові рекорди. Стартує фестиваль вже завтра о 12-й годині на Козацькому острові у парку Топільче. Перші заходи – це виставка карикатур. Кожна команда перед фестивалем мала намалювати карикатуру на їхніх викладачів. Ті карикатури будуть оцінювати прості перехожі тернополяни на вулиці Валовій. Перший день фестивалю завершиться волейболом, показом короткометражних фільмів та спаленням ватри. Другий день принесе українцям новий рекорд – тролік. Організатори планують помістити в одному тролейбусі за адресою Дружби-1 якнайбільше студентів. Третій день почнеться із створення найбільшої в Україні скріпленої рукописної шпаргалки. Тема шпаргалки – українська мова. Кожна команда привозить із свого регіону готові шпаргалки, і ми о 9:00 на набережній Ставу скріплюємо, думаємо, що скріпимо до 1 кілометра рукописну шпаргалку. Рекорд тролік фіксуватимуть вперше, а от шпора має попередника – 100-метрову шпаргалку. Це була діюча шпаргалка 10 чи 11 класника з Казахстану, який обмотав себе повністю все тіло, не зміг, на жаль, нею скористатися, там був відчислений з школи. Інших рекордів поки що не наблюдалося. Завершить триденний фестиваль концерт та нагородження учасників. Детальнішу програму можна знайти на сайті студентської столиці.